Тарасом Шевченком тоді, коли його визволили з кріпацтва. Ось вона не є такою загальновідомою. Це Сепія. Ось ангел. Це біблійна історія, коли ангел визволяє апостола Петра з темниці. Падають кайтани з його рук і ніг, і він проводить повсторожу цього апостола. Використано 16 кольорів. Таким був Шевченко, коли писав свій перший портрет 1840. Тут вишиті всі твори Тараса Шевченка, які були в першому творі. Вишиті без скорочень. Їх 8. І додані 6 малярських робів Тараса Шевченка, які також належать до його ранньої творчості. Вони переведені хрестик і вишиті хрестиком. Тобто тоді, коли він писав ці поезії, писалися і ці картини. Поезія Шевченка вишивалася, тому що, можливо, була моя така особиста потреба. Глибше зануритися в його ранню творчість, більше довідатися і, скажімо, все-таки 200-річчя від дня народження поета теж стимулювало мене зробити якийсь подарунок для своєї країни, для свого народу. На цією книгою працювала не лише я. Ми парі з Анною Тимошок взялися і завершили. Десь близько до 2 років ми витратили на створення цієї книги. Хочу зауважити, що коли вишивала Катерину, спершу думала її скоротити, тому що найдовший твір. Але ви знаєте, прийняла рішення не скорочувати, вишити від початку до кінця, тому що трагізм цієї дівчини, він настільки великий, настільки безнадійний, глибина самотності її, вона ж прослідковувалася в нашому народі. Тому, коли вишивала, то пережила чимало таких, знаєте, роздумів саме над долею своєї держави.